вами є три слова: енергоефективність, енергозбереження, енергозаощадження. Хлопніть, будь ласка, в ладоні ті, хто вважає, що ці слова є не синонімами, а між ними є якась різниця. Супер, є різниця, видно. А зараз попрошу до мене, на жаль, мені не дозволили звідси з цього місця відходити, двох людей, будь-кого з залу, щоб ми з вами трошки поекспериментувавши, пояснили всім, в чому різниця між цими словами і чи взагалі вона є, може це синоніми. Прошу, ну, давайте, хтось із вас, ті, хто спереду сидять, і давайте хтось ззаді. Давайте, в мене 15 хвилин. Супер, дякую, перший є. Ну, супер. Дивіться, я вам дам маленьке завдання. Я вам дам листочки по одному. Це будуть ваші ресурси, ну, ваша енергія, так? І вам потрібно цю енергію використати для того, щоб вам стало тепло. Напишіть, розклавши листочки, напишіть на ньому «Мені тепло». Прошу. Як ви можете? Зараз хлопці використовують свій ресурс для того, щоб зробити собі тепло. Дивіться, хто як? Як вас звати? Михайло. Михайло використав дуже маленьку частинку енергії. Йому треба лише чуть-чуть для того, щоб забезпечити свій комфорт і щоб йому було тепло, так? А як вас звати? Юра. Юра, більша частинка, так. Тут значно більше, але все рівно ви бачите, що залишилися маленькі діляночки, які не використалися. В чому є енергозбереження? Коли ми зменшуємо споживання енергії, але наш комфорт не падає. Дивіться, зараз наступне завдання. Дякую вам поки що, але ви ще не тікайте. В мене є наступне для вас. Я вам також роздаю листочки, але трішечки менше. Одному один. Ну, кому не видно, це листочки приблизно з нігтик ваш, так? І зараз спробуйте виконати те ж саме завдання. Напишіть «Вам тепло», «Мені тепло» на цих листочках. Чи вдасться вам? Так. Юра пробує. Окей, давайте, з Михайла починали. Вау, пан Михайло справився. Тут справді пише «Мені тепло». Так, ви молодці, ви дуже вмієте економити дійсно енергію. Та, але вам чи було комфортно це писати? Напевно, що ні, так? 37 градусів, лаконічно. Окей, але ви бачите, вам тяжко написати ці ж самі слова вже на менших листочках. В чому суть? Це були ваші ресурси. Ви можете зменшувати ресурси для того, щоб вам досягти тої цілі, так? Щоб вам було тепло. Але є певна межа, до якої, на якій треба зупинитися, і далі вже не знижувати. Хоча можна одягати три шуби і все рівно використовувати менше енергії. Але вам треба зупинитися. Дякую вам, можете присідати, можете вам оплески, можливо, якісь. Тож в чому є якраз різниця? На початку ми пробували зменшити енергію, і це було енергозбереження. Але ми, коли зменшуємо енергію до певного рівня, поки нам комфортно, це якраз називається енергоефективність. Енергозбереження – це будь-яке зменшення енергії. Наприклад, у вас є недобросовісний сусід в квартирі навпроти, який вкрав лампочку. Він зменшив використання енергії у вашому під'їзді? Зменшив. Він зробив енергозберігаючий захід? Зробив. Але цей захід не буде енергоефективний, тому що ви десь, ходячи по тому ж під'їзді, там лупанетеся чолом в стінку. Це якраз треба пам'ятати. У вас є певна межа, до якої треба доходити в цій речі, в енергоефективності. Ну, якраз наш спосіб – це енергоефективність. Є два напрямки заходів з енергоефективності. Перший – це ви можете утеплювати вашу будівлю, вдосконалювати вашу систему опалення. Другий – це вже ставити якісь відновлені джерела енергії, сонячні панелі, вітряки. Дивіться, що за чим. До нас в наукове містечко часто приходять люди, ну і перше питання, що вони, звичайно, задають, це скажіть, будь ласка, як там встановити вітряк, чи можна встановити вітряк, хочу от такий огромний вітряк, або, ну, щоб сусіду обзавидувалося, або сонячну панель. Коли ми починаємо дискусію, я розумію, що, наприклад, в нього будинок не утеплений, там, він живе при 15 градусах Цельсія, вікна в нього шестарі, дерев'яні, там, з одним склом. До чого я веду? Моя мама любить готувати борщ. Для того, щоб її зробити, вона закидує спочатку дуже багато овочів, варить, потім в кінці дає тарілочку і в кінці вже дає сметану, для того, щоб той борщ був смачний. От відновлення джерела енергії – це та сметана, яку ми даємо в кінці, для того, щоб довести рівень енергоефективності до найвищого в нашому будівлі. Але спершу треба зварити той борщ, треба накласти ті овочі, поваритися, там, утеплити будинок, змінити вікна, лампочки. І тоді вже доходити до відновлених джерел енергії.
Отже, як діяти? Уявіть, зараз, до речі, Різдво, ви заколядували багато коштів. Що з ними робити? Ви хочете вкласти в якийсь захист? Що робити? Перше, якщо у вас стає проблема, наприклад, вам некомфортно жити в вашій будівлі, перш за все, люди йдуть в інтернет, шукають там відповіді. Ви на це можете потратити дуже багато часу, але в кінці кінців ви можете дійти до такого випадку, коли у вас там буде 9-поверхова свічка, яка буде палати, маю на увазі про ваш будинок, або випадок, коли ваш утеплення буде відриватися. Чому? Тому що ви зверталися до того джерела, яке є не дуже достовірним. Та? У вас там на тому кінці інтернету можуть сидіти такі ж самі спеціалісти, які не читали, можливо, ні одного стандарту, але вміють там гарно писати і написали вам ось такі речі. Як ж правильно робити? Іти і обстежувати свою будівлю. Чому? Дивіться, уявіть випадок. Ви раптом захворіли. Приходите до лікаря, і лікар вам одразу, навіть не дивлячись на вас, зразу виписує рецепт, дає вам і каже там купи те. Чи буде це нормально? Напевно, що ні. Лікар спершу має зробити обстеження, там, як мінімум, якийсь рентген до вас направити, так? І тоді він буде розуміти, який саме захід вам потрібен, які саме ліки. Те ж саме з будинком. Ви маєте спершу обстежити будинок, цим займаються енергоаудитори, і потім запропонувати будь-який захід. Далі, дивіться, оце якраз результат того обстеження. Вам енергоаудитор дає таку табличку, в ній перелічені заходи, і основне, що ви будете отримувати, це те, який захід, за скільки часу вам окупиться. Здавалося б, оце зараз таблиця для гімназії, по-моєму, вона в Бурштині. Що перш за все роблять громадські будівлі? Це замінюють вікна, утеплюються, так? Але дивіться, для цієї будівлі найкраще, найперший захід – це заміна системи опалення, утеплення, наприклад, трубопроводів. Я не маю на увазі те, що замінити вікна чи утеплити – це поганий захід для цієї будівлі. Так, він хороший, але коли у вас є обмежений ресурс ваш фінансовий, то вам спершу треба, наприклад, вкласти кошти в систему опалення, а потім вже робити все далі. В тому і полягає енергоаудит. Він вам дає порядок, хід ваш, там, дорожню карту, та, можете як це назвати. Далі. Повернемося до міфів, які є. Перший міф – це, чомусь в нас існує, в нас, українців, таке звично, що якщо я замінив в себе в будинку вікна на металопластикові, я вже прям гуру енергоефективності, та якщо ще й утеплив там двієчкою свою зовнішню стіну, я взагалі можу йти там писати блог з енергоефективності. В чому міф? Не всі вікна дерев'яні, наші старі, є погані. Більшість з них є краще за металопластикові. Мінімум, щоб нас досягти нашого рівня енергоефективності, вікна мають бути із трьома стеклами, в них має всередині бути заповнений аргон, має бути так зване і скло. Як його перевірити? Це скло, в якому є напилення металу, для того, щоб він менше пропускав тепла. Просто підходячи, на жаль, на зараз тут немає вікна, підходячи з запальничкою до вікна, дивитися на відображення, і ваше відображення буде трішки іншого кольору, інколи фіолетове, інколи червоне. Не всі вікна, запам'ятайте собі, дерев'яні гірші за металопластикові. Наступний ляп пов'язаний з вікнами. Знайома ситуація, так? Коли вікна встановили нові металопластикові, але їх запінили. Далі. Далі ця піна стає коричневою. Далі. І потім появляються отакі речі на вікні. Це пліснява. Чому вона появляється? Тому що сама по собі оця піна, вона взагалі-то може у відкритому стані бути всього протягом 2 тижнів після монтажу. Через 2 тижні ви маєте її по нормах заробити. Якщо ви її не зробили, вона більше пропускає вологи, відповідно, у вас утворюються отакі речі. Далі, будь ласка. Також по вікнах те, як ви їх встановлюєте. Як це має бути? Дивіться, вас, окрім того, що ви запінили, ви маєте ще поставити спеціальні вологозахисні, гідрозахисні плівочки, псул-плівочка, і тоді ваше вікно не буде пускати плісняву і буде найбільш енергоефективним. Якщо ви навіть купите там супердороге вікно, але його монтаж буде поганий, ви взагалі не зекономите, більше витратите коштів. Далі, будь ласка. Фурнітура. Вікно взагалі це складна штука, складається з багатьох елементів. Фурнітура якраз нам допомагає відкривати оці дверцята вікна чи дверей.
І інколи із часом експлуатації вікна чи дверей в нас фурнітура зношується або трішки там привипускається. І нам не забувайте, що її можна підлагоджувати. Можливо, коли відкривали вікно і бачили такі маленькі циліндрики на їхньому торці. Якраз це ці елементи, які нам допомагають її підлагодити, більше, наприклад, направити до нашої рами. І користуйтеся ними, тому що ось це тепловізійні зйомки, ви можете побачити, що перша зйомка зроблена з надвору, і там зовнішня температура взагалі складає 3 градуси по Цельсію. А якраз на склоні, там, де двері притуляються до рами, 6,7. Тобто видно, що виходить тепло. Далі, будь ласка. Це наша зовнішня стіна. Дуже видно гарно, де розміщені батареї в будинку. Якраз ті червоні плями. Тут потрібне утеплення. Далі, будь ласка. Щодо утеплення. Це називається клаптикове утеплення. Взагалі його називають сепаратистське. Чому? Тому що взагалі, то коли ви утеплите клаптиковим способом, ви не несете своєму будинку користі, ви навпаки його руйнуєте. Чому? Бачите оці червоні плямки під утеплення? Там є підвищення температури. Дивіться, коли ваше тепло виходить через стіну назовні, воно виходить як через стіну, так і через перекриття. Наша українська натура не дозволяє нам утеплити нижче своєї квартири, там рівнесенько, та, ми утепляємо, навіть якщо утепляємо, дай трошки хоча б на метр нижче. Ні, ми мусимо утеплити рівненько. І от якраз через ті з'єднання, через перекриття із стіни виходить тепло. Воно, уявіть собі, сонячний день, літо. В нас назовні пінопласту, в нас температура складає там, скажімо, 30 градусів, а під пінопластом у нас температура складає десь 5 градусів, тому що пінопласт утримує то тепло. І через різницю температур, там, де стіна не утеплена, там 30, де стіна утеплена, там 5, різниця температур, наша стіна ламається. І через таке клаптикове утеплення ми можемо навпаки пошкодити свою стіну. Тому ніколи не утеплюйтеся клаптиковим способом, завжди використовуйте повністю утеплювати, ну, як мінімум, хоча б під'їзд. Що обрати? Мінвату чи пінопласт? Далі, будь ласка. В кожного є свої переваги і недоліки. Мінвата зазвичай дорожча. Далі. Але вона несе ще ізолюючі, звукоізолюючі властивості. Також її, в ній не дуже комфортно гризунам мешкати. Ось тут ви можете побачити, оті друзі, вони дуже полюбляють пінопласт. Ну, для них це як наркотик. Тому це мінус пінопласту. Далі, будь ласка. І пінопласт горить. Це єдина його, ну, найбільша така недолік. Далі, будь ласка. Тому, якщо ви утеплюєте пінопластом, обов'язково вам, якщо у вас будинок більше 9 поверхів, навколо вікон зробити мінватою такі бортики. І також через кожні 3 поверхи зробити містки із мінвати. Уявіть, що у вас 15 см мінвати. Це як ваша долоня. Пінопласт має ту ж саму теплопровідність. Інколи кажуть, що краще пінопласт чи мінвата утеплюють. Вони одинаково мають теплоізолюючі властивості. Далі, будь ласка. Якщо б ви утеплилися деревом, вам би потрібно було використати біля метра дерева. Буде мати воно теж саме теплоізолюючі властивості, що 15 см мінвати. Якщо газобетоном, вам треба 1,5 метра. І уявіть собі, скільки вам має метрів бути товщина стіни із цегли. Далі. Це майже 2 метри. Тобто, ви розумієте, 15 см пінопласту чи мінвати і 2 метри стіни будуть ті самі мати теплоізоляційні властивості. Далі. Якою товщиною все-таки утеплювати свій будинок? Далі. Якщо у вас 1,5 або 2 цегли, вам потрібно утеплювати 15 см мінімум утеплювачем. Зараз дають 2, 3 см, 5 інколи бачив. Та? Ну, це чисто ті випадки, коли ви можете просто вирівняти стіну. Ніяких теплоізоляційних властивостей воно не буде нести. Далі. Про вентиляцію. Далі. Можна тепловізором інколи бачити ось такі варіанти. Коли у вас ви робите вентиляцію, ви відкриваєте вашу квартирку, і через неї виходить дуже багато тепла. Як правильно вентилювати? Далі, будь ласка. Взагалі найкраще це купити... Ні, назад. Найкраще купити рекуператор, який буде використовувати те тепло, що у вас є, і нагрівати ним інше повітря, яке входить до вашої будівлі. Якщо ви не маєте коштів на рекуператор, ми називаємо це ударне провітрювання. Дивіться, ви можете, маєте два варіанти для вентиляції. Або відкрити квартирку на цілий день, це поганий варіант.
Або просто на пару хвилин, ну, 2 хвилини, відкрити навстіж вікно, провітрити, щоб ваше все повітря забралося з вашої кімнати. Тоді ваші меблі не встигнуть охолодитися, вентиляція пройде, закрили вікно, і це правильне провітрювання, коли у вас немає рекуператора. Далі. І останнє, що би я хотів вам сказати, як же зекономити, не використовуючи кошти додаткові. Далі, будь ласка. Бачите фільми? Не звертали увагу, до речі, що за кордон, в США в фільмах люди вдома ходять не як в нас звикли, там в маєшці та в трусах, перепрошую, а ходять дійсно, ну, вбрання, в тепло, в свитрах. Навіть оцей чоловік вбраний, а ну, далі. Чому? Тому що вони думають про економію. Їм краще там вдіти трішки більше, пару свитрів, не пару свитрів, один хоча б сведер, але зекономити на майбутнє, наприклад, поїздку, круїз влітку кудись. У мене таке питання, багато людей використовують такий метод, коли, наприклад, в собу або початку поверхні, відбиваючи для сухого кольору, ходить за батареєю. Наскільки це є ефективним? Так, це має свою економію. Ви можете цим позбутися отих, якщо ви пам'ятаєте на слайді, червоних плям на стіні, які ми можемо побачити тепловізором. Це ефективно, і воно використовується навіть, коли у вас є отеплення. Підігрів вологі чи батарейки підігрів? Тобто підігрів повітря? Залежить від того, які ви хочете отримати властивості від вашої системи. Якщо це ванна, скажімо, чи прихожа, зазвичай використовують підігрів підлоги, тому що вам потрібно ще опалювати не лише предмети вищі рівня, скажімо, метр, вам потрібно там осушити ваше взуття, потрібно, щоб вам тепло було виходити з ванни. По ефективності залежить від того, яка у вас система. Є різні системи, наприклад, радіаторні, є двотрубна, однотрубна, двохтрубна ефективніша. Ось так. А от про подогрів пола, я пропустив, може. Є газовий, є електричний. І в чому разі? Я слухав, що електричний воно проігрує в плані того, що дуже багато електроенергії тратиться, а газовий, тому що піднімається вверх, як би, якісь вредні вещества і так далі. Можете сказати? Так, по корисних чи некорисних речовинах. Газовий чи електричний залежить від того, яка у вас є генерація. Ваш генератор для тої самої теплої підлоги стоїть десь в одному місці, і лише там спалюється той газ. Він сконструйований таким чином, щоб вам не йшла ніяке ні СО, ні СО2, некорисні для людини гази в приміщення. Тому, якщо лише в одному місці використовується та виробляється та енергія, воно ніяким чином не може виділятися ті СО чи СО2 у вас в приміщення. Тому що там йде лише вода, яка нагріта, а вода нічого не виділяє з себе. А в плані енергозатратності? Я вам так це не можу прямо зараз сказати. Це є складне питання, воно потребує розрахунку якраз в межах енергоаудиту чи енергообстеження вашої будівлі. Вам енергоаудитор може про це сказати. Можете коротко сказати, стосовно фарбу, ви казали, використовувати білу або коричневу фарбу. В чому їхній плюс? Якщо біла, ви знаєте, що біла фарба, просто в неї є така властивість відбивати добре світло. Тому, наприклад, якщо дивитися про це приміщення, воно не дуже енергоефективне. Чому? Тому що в нього стіни сірі, і для того, щоб його освітлити до певної рівня освітленості, нам потрібно затратити більше ват, тобто більше енергії, для того, щоб нам було тут світло. Тому в будинках рекомендується більше малювати ваші стіни білою фарбою, а коричнева використовується для того, щоб малювати ваші батареї. Є дослідження, де результатом якого є те, що батареї, пофарбовані коричневою фарбою, виділяють біля 5% більше тепла, ніж звичайні батареї. Так, це не дуже звично, та? Ваша мама буде сваритися, напевно, але це економічно доцільно. Таке саме, так само кажуть, казали про коричневу фарбу, чи так само працює, як чорна фарба, як так само жовта фарба грається, так само працює. Тут якраз суть в тому, наскільки колір може відбивати тепло. Розумієте, що коричнева і чорна фарба, вони приблизно одинаково відбивають тепло, тому що вони по своєму спектру майже близько знаходяться.
Але чомусь саме коричнева фарба, згідно дослідження, вона краща для батарей, аніж чорна.